Стартували ігри другого кола Чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд вищої ліги. Удома баскетбольний клуб «Тернопіль ТНЕУ» обмінявся перемогами з харківським клубом «Моя улюблена команда». Хотілося б вірити, що у баскетбольного клубу «Тернопіль ТНЕУ» друге дихання. Після серії поразок попереднього чемпіонату команда нарешті розпочала показувати результат. Перше коло підопічні Ігоря Білоуса завершили у своїй підгрупі лідируючий. Далі складніші зустрічі між командами дивізіону А і Б. Цими вихідними наші хлопці прийняли клуб із Харкова, якому у перший день змагань програли в 4 очки. Якщо брати вчорашню гру, лідерів я не бачив. Ну, вчора ні в кого не пішла гра. Я не міг зрозуміти, як стільки кидати. Ми не можемо попасти і не попадають ті, які повинні попадати. 6-0, 7-0, трьохочковий. Ну, я кажу, слава Богу, сьогодні в нас трошки наладилося і воно стали попадати. Ну, ми просто молоді хлопці і дуже багато своїх помилок. Дуже багато своїх помилок, над якими треба працювати. Ми давно не грали в вищій лізі. Ну, а зараз, я кажу, зібралася там компанія цікава. І «Хімік» 2, і «Черкаси» 2, і «Кривбас» 2, той же «Політехнік», «Кіровоград». Ну, там дуже важко буде. Ну, але якщо не вчитися, не пробувати, значить ніколи не грати. У матчі відповідь тернопільці зуміли забрати перемогу у суперників, дійшовши до овертайму. 69-62 святкуємо першу перемогу у другому колі. Все вирішується в четвертій десятці. Вчора ми змогли в овертаймі вивести гру в овертайм. Ну, не вийшло. Не змогли попасти, програли 4 очка в додатковій п'ятихвилинці. Сьогодні з Божою допомогою, певно, святий Андрій поміг. Виграли. Це всі ігри так будуть так. От прохідних ігор нема, потрібно готуватися. Ну, результатом я задоволений, все-таки 1-1, але роботи не початий край. Дуже багато помилок своїх, дуже багато помилок в захисті, в нападі. Наступна гра відбудеться на виїзді 18 грудня у Черкасах з місцевою командою.